нас провоцирует гнев и агрессию родителей. Гнев направлен на себя, близких людей и несправедливое устройство мира. В стадию гнева попадают все. Все родители детей с отклонениями. Гнев может достаться специалисту, ребенку и даже мне. Ну что ты трясешься весь? Я ручку и пиши. Куда ты дел перчатки? Скажи, пожалуйста, куда ты дел перчатки? Репетиції п'єси. Сьогодні Наталя – актриса на сцені. Розказує реальні історії сімей, де є психічно хворі діти. Декілька вказівок автора-режисера і роль піддається. Можливо, й тому, що вона сама є мамою особливої дитини. Я бачила всіх. Себя, врачей, які в то время не обнаружили патологію. Я металась. Я не знала, що робити. А тут муж заявляє, що якщо я не відкажусь від больної дочери, то він уйде. Жінка запевняє, що підготовка до вистави, репетиції та зустрічі з такими ж батьками, як вона, відкрили нові грані її характеру. Я как-то остановилась, подумала, ну неужели это все? То есть у меня все четко налажено, мне реабилитация ребенка, там что-то успеть пошить, то есть ну, семья, дом, все хорошо. Думаю, неужели это все, ну, что вот относительно меня. Потому что мамы, особенно деток, они в основном выкладываются для деток, а для себя они совершенно не находят время. То есть они, знаете, как бы растворяются в своих детках. Вистава є психологічною та емоційною підтримкою батьків. Ці мами, вони приходять на репетиції, вони сміються, вони жартують. Поруч з нами наші діти. Ми живемо і ми кажемо, що немає нічого неможливого. Життя воно єдине. Знаєте, я завжди кажу, що кінотеатр під названням «Життя» можна купити тільки один білет, тільки на один сеанс. Репетиції не буває. Це наше життя і ми його робимо. А вони особливі, вони дуже гарні, вони талановиті, ви побачили, які вони. Да? І це дає їм можливість бути впевненим у тому, що все буде гаразд. Вистава «Вернісаж почуттів» за участі батьків особливих діток у програмі проєкту «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Цей проєкт організувала громадська організація «Діалог» за підтримки Фонду сприяння демократії при посольстві США в Україні. Прем'єра показу відбудеться 4 грудня на сцені актової зали Центральної бібліотеки імені Кропивницького. Вхід вільний.